8 квітня при Патріаршому соборі Воскресіння Христового відбувся День молоді Київської архієпархії. На зустріч із главою церкви прибули молоді люди з Чернігівщини, Вінниччини, Житомирщини, Київщини і інших областей України. Блаженніший Святослав розповів, що в церкві квітна неділя – це особливий день уваги до молоді та молитви за неї. Наприкінці зустрічі гості запропонували патріархові запитання, які їх цікавили. Блаженніший Святослав поділився життєвим досвідом і цінними порадами. У Донецькому екзархаті відзначили День молоді. Подія відбувалася 7-8 квітня при парафії Матері Божої неустанної помочі у місті Запоріжжя. До зустрічі долучилися також владика Степан Меньок, екзарх Донецький та владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату. На зустріч прибуло близько 30 молодих людей із Дніпра, Кам'янського, Преображенки, Вільноандріївки та Запоріжжя. У Берліні заснували нове українське душпастерство. Понад 150 вірних у Потсдамі та південно-західних околицях Берліна увійшли до храму святих апостолів Петра і Павла в центрі Потсдама і спільно помолилися першу літургію. Відтепер щонеділі о 12:00 у цьому храмі служитимуть літургію українською мовою. У Львівській архієпархії відбулося відкриття ювілейного року 400-річчя мучеництва священомученика Йосафата. Подія відбувалася у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк привітав присутніх на урочистому заході. Варто зазначити, що 12 листопада 2022 року отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, очолив архієрейську божественну літургію на гробі святого Йосафата Кунцевича в базиліці Святого Петра у Ватикані. Так було відкрито ювілейний рік 400-річчя мученицької смерті священомученика Йосафата в Українській греко-католицькій церкві. Владика Йосиф Мілян у Фастові освятив парафіяльну майстерню печива коржик. Так здійснили давню мрію сонячного хлопця Микити, який віддавна хотів випікати солодощі й дарувати радість людям. Владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, очолив архієрейську божественну літургію, а також відвідав дитячий простір Долоні, де благословив дітей дошкільного віку. Відкриття такого закладу допоможе звернути увагу на потреби людей з інвалідністю. Thank you.